Наступний крок за Росію. Курт Волкер привітав відведення українських військ у Станиці Луганській. Чому затягують слухання у справі про вбивство черкаського журналіста Василя Сергієнка? Європейські тропіки. Синоптики попереджають. Плюс 40 – це ще не межа. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Відведення українських військових із однієї з позицій перед КПВВ у Станиці Луганській привітав спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер. Він наголосив, що після кроку України Росія зобов'язана вжити відповідних заходів для припинення вогню, включно з відведенням важкого зброєння та роззброєнням незаконних збройних формувань. Про це Курт Волкер написав у Твіттері. У прес-центрі операції об'єднаних сил зазначили, що розведення сил на цій ділянці не послаблює оборонні можливості українських армійців на Донбасі. По обидва боки процес фіксували представники моніторингової місії ОБСЄ. Дотримування сторонами умов вони відстежуватимуть декілька днів. Однак відведення військ супротивника в організації поки що не підтвердили. У заяві на сайті ОБСЄ лише висловлена готовність контролювати процес. На виконання мінських домовленостей сьогодні підрозділ збройних сил, який займає оборону на ділянці дороги Станиця Луганська-Луганськ, відійшов згідно встановленого сигналу займаємих позицій. Тим самим збройні сили виконали повністю перший етап розведення сил і засобів на зазначеній ділянці. Парламентська асамблея Ради Європи остаточно повернула всі права російській делегації. Напередодні ввечері це рішення підтримала більшість депутатів. На знак протесту частина українських представників залишила зібрання. Подробиці засідання парламентської асамблеї далі в сюжеті. Уперше з 16-го року російська делегація у повному складі в ПАРЄ. Ще до голосування, яке остаточно поновило всі права представників Москви, там наголосили – жодної резолюції щодо окупації Криму та агресії на сході України виконувати не збираються. Головні лобісти повернення Росії до парламентської асамблеї – Німеччина, Нідерланди та Франція. Зняття санкцій у ПАРЄ не означає зняття санкцій ЄС. Ми лише хочемо, щоб розпочався діалог. Ми хочемо, щоб у Росії працювала моніторингова місія ПАРЄ. Ми маємо надати російській делегації право брати участь у сесіях і натомість очікуємо, що моніторингову місію пустять у Росію. Натомість противники наголошують, Росія не виконує жодного рішення ПАРЄ, а прощення Москви називають зрадою головних принципів Ради Європи. Гроші стали нашою головною цінністю. Голова ПАРЄ перетворила асамблею на дешеве шоу. Сьогодні стоїть питання про майбутнє Ради Європи. 70 років ми стояли на варті демократії, а тепер ПАРЄ стала на варті грошей. Ми дозволили одній країні диктувати всій Раді Європи, що робити, знехтувавши мільйони європейців. Про те, що саме гроші переконали європейців, певні і в українській делегації. Бо Кремль уже 2 роки не сплачує обов'язкових внесків і заборгував понад 70 мільйонів євро. У цій залі нам обіцяли, що російська делегація не повернеться, допоки не зробить якихось серйозних кроків на зустріч. Нагадаю, згідно з резолюцією, лише відчутний прогрес може привести до послаблення санкцій. Колеги, скажіть, чи бачили ви прогрес? Може, я осліп, чи хтось інший? Росія не зробила нічого, аби повернутися до цієї зали. Нічого, крім шантажу та вимог до ПАРЄ змінити правила, аби повернути їх. На знак протесту ще напередодні частина делегатів від України залишили ПАРЄ. Частина колег такий крок засудила. Удивительними також являються дії частини української делегації по демаршу із асамблеї. Мені здається, треба визначитися, нам подобається Європа, чи нам не подобається Європа. Ми туди рухаємося, чи ми не рухаємося. А демаршем нічого не вирішиш. Права російських делегатів відновили повністю і без жодних санкцій. У тексті резолюції лише йдеться, ПАРЄ закликає Москву звільнити 24 полонених українських моряків, співпрацювати з міжнародним слідством щодо катастрофи рейсу MH17 та щодо розслідування убивства Бориса Німцова, допустити моніторингову місію та виплатити всі заборговані внески. А повноваження 4 російських депутатів, які підпадають під персональні санкції, перевірить Венеційська комісія. Анастасія Крилата, Олексій Пшемиський, Вадим Свиридонов. Новини телеканал Інтер.
На Полтавщині впав дельтаплан. Двоє людей загинули. Трагедія сталася сьогодні о 6 ранку поблизу міста Кобиляки. Літальний апарат упав на соняшникове поле. Про це нас повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Згодом з'ясувалося, обидва загиблих чоловіки – мешканці Кобиляк, 26 та 40 років. Масштабне поповнення у лавах військових медиків. Майже 80 випускників Івано-Франківського національного медуніверситету склали присягу на вірність Україні. Про тих, хто дбає про здоров'я військових, а під час війни рятує поранених. У наступному сюжеті. У центрі Івано-Франківська шикуються юнаки та дівчата. Замість однострою на них – білі халати. Станіслав – студент 5-го курсу Івано-Франківського медуніверситету. Розповідає, стати лікарем мріяв з дитинства. Та коли вступив до закладу, в Україні якраз почалася війна. Тож паралельно взявся вивчати ще й військову справу. Як наші хлопці служать, як вони проводять свій вільний час. Тобто ми це все вчили, бачили на власні очі. Є певні аспекти, є стосовно надання невідкладної допомоги саме на полі бою, є свої нюанси. Тобто так, нас цього окремо навчають, і по цьому окремі дисципліни. Відповідно, ми вже зараз можемо сказати, що ми знаємо, як це все робиться. Присутність військових лікарів в армійських підрозділах наразі необхідна. В Україні таких спеціалістів не вистачає. Воно було завжди потрібно, а сьогодні воно найбільше потрібно. Ми сподіваємося, що воно все закінчиться, але в запасі такі люди мають бути підготовлені професійно, які будуть проходити в подальшому ще воєнні збори, ще перепідготовку. Урочиста мить. Медики один за одним складають військову присягу. Я, Денисюк Максим Вікторович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Служу українському народу. Стати військовими лікарями зголосилися майже 80 молодих людей. Ми навчаємо, знаєте, це і питанням тактичної медицини, в основному, відповідно до вимог НАТО. І, звичайно, питання вони вивчаються і військову тактику, військову топографію. Багато випускників вже отримали запрошення на роботу у військові частини. Решта планують продовжити навчання у військовій медичній академії, щоб стати професійними військовими медиками. Анна Філь, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Безкінечне правосуддя. На Черкащині досі триває слухання у справі про вбивство журналіста Василя Сергієнка. За 4 роки помінялося вже 5 суддівських колегій, лише 2 з них спромоглися розпочати слухання по суті. Ось так учора зранку заходили в приміщення Городищенського районного суду громадські активісти та родичі убитого у 2014-му журналіста Василя Сергієнка. Вдова, ледь не стримуючи сльози, дякує за підтримку. Ви знаєте, я не уявляю, як би я витримала цей марафон, якби не ви, якби не Олег. Тому що це неможливо морально і навіть фізично. На цьому засіданні Городищенський суд мав укотре обрати звинуваченим запобіжний захід. 4 із 6 підсудних уже 4-й рік перебувають у СІЗО. Перед минулим засіданням один із них таємно зголосився співпрацювати зі слідчими ГПУ і свідчити на замовника вбивства. Та головуючи у справі суддя тоді оприлюднила цю інформацію. Наполягаю про розголошення даних судового слідства. Ніяких клопотань і пояснень в межах цього кримінального провадження я, як не учасник даного судового засідання, не маю права давати. Утім, суддю за це не покарали. Друг загиблого журналіста каже, співпраця підсудного зі слідством могла б поставити крапку у справі. Олег переконаний, тепер після такого розголосу обвинувачений навряд чи піде на це. Наскільки я пам'ятаю, в суді він відмовився від свідчень. І це саме тому, що зроблено було все, щоб він замовк. За даними громадських активістів, замовник убивства Василя Сергієнка – один із нардепів. Вони впевнені, вплив на суддів і слідство з його боку просто шалений. Захисник обвинуваченого в організації злочину Олександр Шадрін каже, його підопічний організувати викрадення та вбивство Сергієнка не міг, адже багатьох своїх співучасників по справі навіть не знав в обличчя. Йому, наприклад, Недобалюк заявив судді прямо. Йому інкримінують разом Мельником участь в організованій злочинній організації.
Але вони вперше побачились на суді взагалі. Як таке можливо, що вони є членами одного сійкого злочинного угрупування? Хоча під час зустрічі у залі суду обвинувачені обіймаються та вітаються між собою, немов давні друзі. Під час засідання головуюча суддя забороняє знімати на камери звинувачених, а адвокат Шадрін взагалі вимагає видалити журналістів із зали. Заспокойтеся, присядьте і дайте можливість суду. Ви принесли рішення вкрадати залу засідання. Чому воно не виконується? Ви, захисник, не маєте права керувати процесом. Суд затягнувся майже на 8 годин. Неочікувано для всіх, судді відпустили під домашній арешт двох обвинувачених у викраденні журналіста. Сьогодні ж, обурені таким рішенням, активісти вже готують акції протесту. Гліб Агров, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер Черкаси. У Харкові невідомі напали на громадську приймальну партію «Опозиційна платформа за життя». Нападники розбили скло на вході в офіс та облили фасад будівлі зеленкою. На місці події працює поліція. Правоохоронці проводять необхідні слідчі дії та вирішують питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. На думку партійців, напад могли здійснити представники радикальних партій. Нагадаю, громадську приймальню відкрили вчора за участі співзасновника партії Юрія Бойка. Серед можливих кандидатів на посаду прем'єра українці бачать Юрія Бойка – 13%, Юлію Тимошенко – 12% і 10% не проти, щоб залишився Володимир Гройсман. Про це свідчать результати опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» 12-20 червня. При цьому Гройсмана частіше хочуть бачити главою уряду на Галичині і в центрі, Бойка на сході і Донбасі, Тимошенко на заході, півночі, у центрі та в столиці, відзначають соціологи. Напередодні Центральна виборча комісія завершила реєстрацію кандидатів у депутати на позачергових виборах. Загалом претендентів майже 6 тисяч. Більш як половина балотуватимуться у мажоритарних округах. У середу ЦВК затвердила вигляд бюлетеня та провела жеребкування порядкових номерів партій. У списку 21 політична сила, проте їхня кількість може змінитися. Кілька партій та окремі кандидати, яким відмовлено у реєстрації, оскаржують рішення Центрвиборчкому у судах. І 15 липня правоохоронці приходять на посилений режим роботи у зв'язку з достроковими парламентськими виборами. Про це заявило МВС. Від початку передвиборчої кампанії в поліції відкрили 23 кримінальних провадження. Зокрема, за підкуп виборців і хуліганство. Загалом надійшло близько 700 заяв про недотримання виборчого законодавства. Підкуп виборців то є ще, але він не такий уже. Ми його щодня мінімізуємо і застерігаємо тих, хто намагається взяти кошти або дати. Є кримінальний кодекс, 7 років, будь ласка, якщо буде доведено за тому, хто дає хабар, і 3 роки максимально тому, хто бере. У Дніпрі масове мор риби. Поблизу Канєва місцеві жителі виявили мертвих хлящів, пліток, окунів, судаків, бичків і щук. Територію замору обстежили іхтіологи та рибний патруль. Вони встановили тушки рибин у Канівське водосховище, принесло течією з верхів'я Дніпра. Інспекція припускає, що масовий мор спричинило скидання води на території Київської області. Збитки від загибелі риби становлять майже 300 тисяч гривень. Ніде не було такої концентрації маленької кисню, тому казати, що це якась проблема із закисня, ні. Це проблема в другому, або це схиди, або синьо-зелені водорослі. Ну, я скажу, це більш за все, що це скид в річку Дніпро. Лівійські урядові війська відбили армію поплічника Каддафі Халіфу Хафтара, одного з його фортпостів. Йдеться про місто Гар'ян, яке фельдмаршал використовував як основну базу для наступу на столицю Тріполі. Нагадаю, Лівія потерпає від спалахів насильства та політичної нестабільності від 2011-го, коли скинули диктатора Муамара Каддафі. Нова ескалація триває від квітня, коли за наказом Хафтара було розпочато операцію зі звільнення Тріполі. Уряд, в свою чергу, віддав наказ чинити опір армії Хафтара, а військова прокуратура віддала ордер на його арешт.
Сенат США відхилив законопроект щодо допомоги мігрантам на американському кордоні. Республіканці, які контролюють Верхню палату Конгресу, не підтримали документ, підготовлений демократами. За нього вже проголосувала Палата представників, де панує демократична більшість. Республіканці натомість пропонують поставити на голосування свій власний законопроект, який, мовляв, зможе розв'язати мігрантську кризу на кордоні. Водночас спікер Палати представників Ненсі Пелозі запевнила, що нижня палата не підтримує сенаторського законопроекту від республіканців. Комітет Палати представників Конгресу США підтримав законопроект про санкції на постачання обладнання для російських трубопроводів. Про це повідомляють на Фейсбук-сторінці посольства України у США. Документ спрямований саме проти газових проєктів Кремля та не зачіпає інтересів інших. За його ухвалення виступають і демократи, і республіканці. Якщо у липні законопроект підтримає Палата представників, то є всі шанси, що вже у серпні його проголосує Сенат і підпише Дональд Трамп. Європа, як може, рятується від спеки. У Франції та Іспанії готуються до температурних рекордів. Показники термометрів можуть сягнути плюс 44 градусів. Докучає пекельне літо і полякам та німцям. Про погодні аномалії далі в нашому матеріалі. Стовпчики термометрів у французькій столиці впевнено повзуть угору. Медики працюють у посиленому режимі. Півсотні шкіл зачинили через відсутність кондиціонерів. На паризьких дорогах заборонили автівки, які найбільше забруднюють повітря. У Парижі і передмісті ми очікуємо підвищення озонового забруднення, тобто утворення смогу. Озон ми називаємо літнім забрудником. Він утворюється внаслідок взаємодії автомобільних і промислових викидів із киснем під дією високих температур. А водіям пропонують безплатні парковки, щоб вони охочіше користувалися громадським транспортом. Добре, що влада вживає таких заходів. Забруднене повітря дуже шкідливе. Від цього люди хворіють. Лікарі радять вживати більше прохолодних напоїв і без потреби не виходити на вулицю. У Франції добре пам'ятають пекельне літо 2003-го. Спека загрожує не лише літнім людям. Французи часто не вважають її проблемою і продовжують навантажувати себе фізично. А дарма. Не варто звинувачувати уряд у надмірній пильності. Ми намагаємося уникнути смертей. До порад фахівців дослухаються у паризькому зоопарку. Від палючого сонця його мешканців рятують холодним душем і частують замороженими фруктами. У цьому ресторані у польському Сопоті теж намагаються полегшити страждання чотирилапим. Заклад відомий тим, що тут годують не лише людей, а й їхніх улюбленців. Тож для усіх відвідувачів розробили літнє прохолодне меню. З роками практики ми винайшли ідеальний рецепт для собак – рисова локшина з курячою печінкою. Зараз ми спеціально охолоджуємо цю страву. У сонячній Іспанії припікає ще більше. У п'ятницю очікують до 45 вище нуля. Можу спати тільки з вентилятором і кондиціонером. І комарі докучають. До того ж, від спеки сильніше втомлюєшся. За прогнозами науковців, таких спекотних періодів буде усе більше і більше. І щоразу вони наставатимуть раніше і триватимуть довше. Температура не опускатиметься нижче 25 градусів навіть уночі, як у тропіках. Окрім півдня Європи, не полишає спека й Німеччину, Бельгію та Швейцарію. За прогнозами, найгарячіше буде наприкінці тижня. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У літаках Boeing 737 Max виявили новий недолік. Про це повідомили у Федеральному авіаційному управлінні США. Про що саме йдеться, не уточнюють. Повернення літака в експлуатацію поки що відклали. Нагадаю, раніше понад 400 пілотів подали колективний позов до компанії Boeing. Вимагають компенсації за приховування недоліків цієї моделі, що призвело до масштабних авіакатастроф в Ефіопії і Індонезії. Та як наслідок до заборони польотів у багатьох країнах. Вулицями японського міста Осака, де у п'ятницю розпочнеться саміт Великої Двадцятки, прогулялися Дональд Трамп і Кім Чен Ін. Щоправда, не справжні. Це актори з Австралії, двійники американського та північно-корейського президентів. Вони фотографувалися з фанатами і частувалися місцевими делікатесами. Самого Кім Чен Іна на зустрічі G20 не буде, а очільник США приїде у п'ятницю. Інші світові лідери почнуть прибувати вже сьогодні.
Шопінг по-новому. Французи вже ходять по покупки з розумними військами, які впізнають свого господаря і возять усі його пакунки. Чи є в такого помічника недоліки? Дивіться далі. Парижанка Женев'єва ходить за покупками з надійним помічником. Це роботизований візок, який ніколи не втомлюється і не квапить свого власника. Цей пристрій не змінить того, як я зазвичай скуповуюсь у магазині. Але він дуже допомагає, тому що мені не треба нічого носити в руках. Він усе відвезе додому сам. Такі роботи стануть у пригоді літнім людям і тим, кому складно носити важкі пакунки, адже самостійно доставляють покупки за потрібною адресою. Візок обладнаний геолокацією, навігаційним лазером і картами. Завдяки заздалегідь розробленим маршрутам він доставляє речі з пункту А в пункт Б. Автоматизовані візки на великих складах і підприємствах уже давно не дивина. Вони працюють 24 години на добу і не бояться травм на виробництві. Тож спершу розумні візки призначалися для перевезення вантажів на складах. А їхні розробники з компанії у передмісті Парижа зосереджувалися передусім на питанні безпеки. Якщо автомат помічає перед собою перешкоду, умить зупиняється. Робот завжди рухатиметься слідом за однією людиною. З іншого боку, якщо він опиниться в натовпі, то не зможе рухатися далі, тому що ми запрограмували його так, аби він ні на кого не наїхав. Це своєрідний безпековий бар'єр. Виробники вже продали понад 500 розумних візків і нині працюють над кількома проектами для підприємств. А нещодавно уклали контракт з відділенням американської компанії Amazon. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Шістьох рідкісних мексиканських вовченят показали у зоопарку Мехіко. Народилися вони у травні та лише нині починають вивчати усе довкола. Тварин цього виду майже повністю винищили фермери у 70-х роках минулого століття. У дикій природі таких вовків лишилося тільки близько двох десятків. Зате в неволі вдалося вивести 240 особин. У Львові порахують вуличних котів. Шукатимуть пухнастики волонтери. Досвід українців вже готові прийняти у 15 країнах світу. Як рахують і що далі чекає на чотирилапих у нашому сюжеті. Волонтер Олена у бабіч дороги. В тіні під кущами шукає вуличних котів. Перехожі підказують, де живуть пухнастики. Нам треба зареєструвати їх в базу. Там є 8 котів. Де там? Давайте. Так вони будуть шукати котів. Ну, ми будемо зараз шукати, нам треба їх в базу. 8 котів живуть біля гаражів за будинками, показує місцева жителька. Вона разом із сусідами тричі на день їх підгодовує. Китюнь, вона йде на руки. Ходи сюди, моя малесенька. Моя малесенька. Ну, йди сюди. А що, вони пропадуть? Вони пропадуть. А їх шкода, бо сама має 2 кота. Я не годен інакше. Вони все їдять. Зубку їдять, борщ їдять, гречку їдять. Все їдять. Олена фотографує мурчиків та вносить до спеціальної програми в телефоні. Фотографія. Тепер ми вибираємо, що це є кіт. Вони, як правило, якщо не домашні, нічийні, не стерилізовані, не власницькі, це є кошеня. В анкеті також обов'язково треба вказати породу і чи не травмована тварина. Лише після цього інформацію бачать інші волонтери. Їх у місті працює 78. Шукати котів непросто, каже Олена. З огляду на свою кіцьку, то я знаю, що вона зараз би вже щось поспала би, але в тіньку, не на жарі, не на сонці. Тобто і треба шукати десь такі. Під машинами дуже люблять, та це їхнє найкраще місце ховатися. Ще десяток котів волонтери знайшли на іншій вулиці у дворі житлового будинку. Спеціальну програму для їх підрахунку розробили айтішники зі Львівщини. Ніхто не знає, скільки котів проживає в тому чи іншому місті. Мета – розробити механізм, який нам покаже, скільки тварин потрібно стерилізувати, як інтенсивно потрібно затрачати зусилля на їх прилаштування, вакцинація від сказу, адже це все безпека наших містян. Рахувати львівських безпритульних котів волонтери будуть ще 4 дні. Гліб Аврьов, Христина Гашенка та Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер Львів. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного настрою і до зустрічі на Інтері.